Seriously, mate, that's how we should have done it. Fuck, we've seen nothing. And that's why it feels like an extra. Oh, God. Shouting on instructions. At the line, empty set of five receivers. In this regards, I think for them, the return to relevance is one of the... На ці вихідні давайте будемо дізнаватися, які новини будуть, чи будуть давати якісь плани поза межами своєї квартири. Але що кажуть нам синоптики? 9 листопада, це субота, це завтра. По всій території країни очікується погода з малою хмарністю, але невеличкі короткочасні дощі можливі тільки на півдні країни та у Криму. Протягом дня будуть дрібні дощі. Температура повітря, давайте з нею розберемось. На заході очікується від 5 до 8 градусів вище за нуль, у північних областях 5-7 тепла, у центральних від 6 до 8 вище за нуль, на сході від 8 до 10 з плюсом, місцями до плюс 8, це максимум буде, а на півдні та у Криму від 10 до 12 вище за нуль. Щодо Києва та області завтра, суботу, як сьогодні, буде погода хмарна, без опадів, щоправда, зранку 4 тепла, в день максимально 7 і ввечері 5. А щодо неділі, це 10 листопада, теж окремо розкажу, що ви теж були в курсі, у центральних 6-8 вище за 0, на сході 5-8. Очікується на півдні.